Наголошую, Україна виступає за безумовне та неухильне дотримання режиму припинення вогню. Шлях до миру і деокупації наших територій тернистий, але починається він саме тоді, коли мовчить зброя. Я ініціював розмову з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим для обговорення ситуації, що склалася, та шляхів виходу з неї. Петр, а ви як вважаєте, можна буде як-то відрегулювати цей питання? Що дасть вот этот разговор? Ні, ну, питання, знову ж таки, ж не в тому, що дасть ця розмова. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Лавров, як і Росія, вона завжди буде займати ту саму позицію, буде відкидати свою участь, буде казати, знову ж таки, про якихось донбаських трактористів і так далі. Але тут варто на чому наголосити. Справді, у нас було достатньо довге припинення вогню, припинення бойових дій. Зараз його порушила саме російська сторона. Порушила абсолютно неспровоковано, абсолютно відверто. Більше того, вони анонсували це порушення заздалегідь. Сказали, що от ми будемо в цей час здійснювати обстріли. І я навіть здогадуюсь, чому. Тому що, і чому саме зараз. Тому що після такого тривалого затища, я думаю, що навіть найбільш уражені російською пропагандою жителі ОРДЛО почали розуміти, що ця вся історія, яку їм розказували раніше, що якісь, що там постійно якісь укропи їх обстрілюють зранку до вечора, просто заради того, щоб здійснювати обстріли, що це все, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Тому що в реальності завжди ініціаторами обстрілів була саме російська сторона. І саме російська сторона постійно працювала над тим, щоб це все педалювати, щоб постійно тривали оці ескалації тощо. І тому вони знову ж таки повертаються до цього самого формату. І ми з вами повинні розуміти, що справді це черговий фактор, чергове підтвердження терористичної природи путінського режиму і терористичних підходів, які він застосовує. Тому що, ну це, по суті, от після того, як тривалий час велися переговори в мінському форматі, де Росія намагалася протиснути цю саму політичну частину, після того, як у нас починається вже виборчий процес по місцевим виборам, ми пам'ятаємо, що Росія, вона протестувала проти видання Верховною Радою постанови про призначення місцевих виборів. От буквально починається у нас виборчий процес по місцевим виборам, і Росія відновлює свої відповідні обстріли. Mm-hmm. І ми повинні з вами це розуміти. Ну, а з іншого боку, в цій ситуації достатньо важко, знаєте, давати якісь рекомендації, тому що зрозуміло, що всі ми за те, щоб негайно відновити територіальну цілісність, суверенітет України в повному обсязі. Ну, але ми повинні враховувати багато факторів, багато обставин. Тому я, в принципі, розумію ту логіку, на яку спирається пан Кулеба. Кулеба робить свою роботу в цій ситуації. Він висловлює офіційну позицію української дипломатії так, як він може робити, так, як він її має робити. Але зрозуміло, що реакція на це буде обмежена відповідними підходами, які традиційно Росія застосовує.